7 разів ставав найліпшим футболістом року. Не раз здобував титула найліпшого тренера України та Європи. Під його керівництвом київське «Динамо» двічі виграло Кубок володарів кубків та Суперкубок Європи. На честь Валерія Лобановського у столиці презентували поштову марку. Складніше було обрати той імідж, зображення, яке би відповідало, скажімо так, передавало і його стиль, і подобалось би і рідним Валерія Васильовича. Ми пройшли через декілька варіантів, декілька ескізів. Скажімо так, скажу чесно, що я дуже хотів випустити інше, де Валерій Васильович ведеться на лавці, але не мали права на то зображення, тому, скажімо так, обрали те, що можемо. За своєї тренерської кар'єри Валерій Васильович виховав 3 володарів золотого м'яча, Європейської футбольної нагороди для найліпшого футболіста року. Один із них – Ігор Балабанов. Це наш рідний, любимий чоловік, тренер, який, ця історія, ця епоха, створив 3 покоління, виростив стільки футболістів хороших. Да? Ну як, він достойний уваження, дуже великого, повірте мені. Дочка Валерія Лобановського Світлана розповідає, пишається своїм батьком. Проте думає, що тато був би незадоволеним такою увагою. А мені приємно, що і папу, і, сподіваюся, в майбутньому інших видаючихся українців будуть так вспоминати. Таким мероприятием, я не знаю, був би ли він доволен, він ніколи не любив каких-то таких високих оцінок своєї роботи. Він завжди говорив, я просто роблю свою роботу. Усього «Укрпошта» видала 130 тисяч примірників марок.